Я хочу подякувати військовослужбовцям нашої славетної 72-ї, військовослужбовцям 14-ї, військовослужбовцям 92-ї бригади, 53-ї, за те, що ви блискуче виконали поставлені мною, Генеральним штабом, міністрам завдання. Дуже дякую вам. Хочу сказати одну приємну новину. Я доручив міністру оборони вручити сертифікати командирам бригад для того, щоб мати можливість преміювати найкращих військовослужбовців, які себе зарекомендували під час перебування на передку.